Тепер дивіться, хто до нас завітав. Світлана Чебанова, художниця, наша Миколаївська, рідненька, як завжди, з посмішкою і з позитивом. Доброго вам ранку, Світлано. Доброго ранку. Доброго, хочемо привітати вас з Днем Соборності, який ми відзначаємо Дякую. Сьогодні, 22 січня. Про це теж обов'язково поговоримо так. Сьогодні. Отож, і перше запитання, воно традиційне сьогодні для всіх наших гостей, які в нашій ранковій студії, що для вас означає соборність? Ну, давайте, може, я не буду про то все, що можна почитати в Вікіпедії. І треба. Про всі ці дати, і поняття, і як там свято назначалося, а потім ще перезначалося, і якимось указом президента воно там те-то і те-то. Скасовували, так. Так, а... Що для мене? Це перше, це про єдність. Це про єдність, це про те, що маємо пильнувати, щоб нас з вами не розірвали на куски, бо маємо певний досвід історичний і не треба далеко ходити. І ці всі, в першу чергу, інформаційні атаки і весь цей сморід або бруд інформаційний, його багато, і він намагається розірвати і на рівні душевному, і на рівні інтелектуальному, але маємо пильнувати. І для мене цей день про це. Маємо пильнувати і знати, що той, хто поруч, його треба цінувати, його треба тримати за руку і пильнувати. От, Тан, я знала, що ви скажете про єдність, що от буде зараз у вашій думці це слово, тому що чому ви соборність, єдність, ви єднаєте не лише Україну, а весь світ. Я думаю, ви зараз зрозуміли, про що йде мова. Це про ці cards from hearts, як вони там, листівки від серця, привіти від світу. Ви об'єднали вже скільки країн світу. Ми хочемо і ще раз про це нагадати. Хто не знав, хто забув, хто не чув, не дочув, що от ми, миколаївці, художник, зокрема Світлана Чебанова, може єднати знати увесь світ. Світлана, от розкажіть декілька ще слів про це. Я так бачу, що нам гортають світлини з кав'ярні, що має назву Львівські пляцки. І вона на соборній, і нас щиро запросили цього року їх хазяєва до себе в гості з нашим проєктом, бо нам не вдалося зробити, як минулого року, на День міста цей проєкт, але нам вдалося зробити у Львівських пляцках зараз під Різдво, до зимових свят, цю велику виставку світлин зі всього світу, де фотографують люди миколаївці або не миколаївці, люди, що долучилися до проєкту, нашу вже таку візитівку Миколаєва, нашу листівку на фонах різних країн, різних місцин. І це дивовижно, бо ми маємо на ось саме цій зараз експозиції понад 300, здається, 328 світлин з різних куточків світу, починаючи з Галіциновки, Малої Карініхи, і закінчуючи Гімалаями в Непалі, або Собором Паризької Богоматері в Парижі, і таке інше, таке інше, таке інше. Дуже багато світлин. Запрошую всіх долучитися, подивитися, прийняти участь в третьому році, бо вже ми збираємо дуже багато світлин третього року, і подивимося ще, що ми назбираємо третьому році. Я переконана, що ще збирати. Так, я дивуюсь кожного дня. Дивуюсь кожного дня. Майже от вчора ми вперше отримали привіт з Республіки Домінікани. Соня, а ви пам'ятаєте нашу з вами останню розмову в ранковому ефірі, коли я вас запитувала, боже, де тільки не було? То тоді ще було 27 країн світу на той час, і ви б мені казали, де б хотіли, щоб була ваша листівка? Я не пам'ятаю, що я відповіла, але я розумію, що в нас ще багато попереду, і ми крокуємо просто неймовірними кроками. Неймовірними. Я дякую кожній людині, що долучилася до нас. Ви надзвичайні. І я дякую вам, що ви є, що ви тримаєте цей пульс і надаєте нового дихання кожного дня цьому проєкту, бо цей проєкт саме про вас.
Так, і, до речі, я хотіла нагадати, що у нас діє інтерактив у Фейсбуці. Вау! Так, ми розігруємо ось календар, який можна зараз побачити. Зараз Ірина нам покаже. Зараз Да, покажу який просто листівка. прикрасить будь-яку оселю, я думаю, і листівки, які можна теж розповсюджувати, фотографувати в інших містах, в інших країнах. Просто долучайтесь до нас у Фейсбуці, там відповідайте на питання, що ж для вас особисто означає соборність, або ж телефонуйте до нашої Телефонуйте до студії, студії. так, і відповідайте саме в прямому ефірі. А Світлана обере саме ту відповідь, яка потім стане переможною, отримає, і її власник просто отримає ось такий календарик. Телефони ви бачите на своїх екранах. От я б хотіла отримати такий подарунок від Світлани. Так, записую. Записуйте, я думаю, що націк зрозумілий. Так? Так. Це добре, дуже добре, коли люди так розуміють одне одного співслова. Ми ж про єдність. Ми про єдність. Про порозуміння. Так, про порозуміння. Про соборність. Все ми чуємо, розуміємо. Ви дуже активна нашими... Привіти від світу, розібралися. Добре, ваші ілюстрації, які особливо вразили не лише миколаївців. От я, якщо знайду зараз коментарі, я зізнаюся, забула їх до початку ефіру, моїх знайомих, зокрема, про вашу ілюстрацію до балади «Крапля меду». Розкажіть нам про це, нагадайте, будь ласка, це теж було вражаюче, феноменально, як завжди, у Світлани. Про краплю меду, я думаю, що ми ще почуємо в цьому році. Я маю надію, бо там в нас з вірменською спілкою ми ще про це розмовляли, і от на свята ми зустрічалися, вітали одне одного, і ми поговорили про те, що в Ванеса Туманяна в цьому році там є дуже великий ювілей, і я думаю, що ми якось це відзначимо, можливо, якимось, я не хочу бігти вперед і казати щось там, обіцяти, але маю надію, що ми ще попрацюємо і ми ще побачимо ці ілюстрації або, може, навіть якісь ремікси. Ух ти! Ух ти! Так, дійсно, що ух ти! Просто неймовірна. Думаю, мета і проєкт супер просто. Ну, він так. цікавий, він цікавий, цікавий, бо він теж про... те, що нам потрібно зі світом знайомитись. І є в світі багато цікавих, чудових якихось прикладів, якихось людей, що ми б мали знати. І це цікаво впізнавати іншу культуру, і нам про себе розповідати, і цим всім ділитися. Бо краще ділитися гарним досвідом, ніж там якимись... Негативними речами, так. Не так. 2015 рік. Миколаївський режисер Євген Цимбалюк зняв в співпраці з вами короткометражний фільм «Cards from Hearts» – «Листівки від серця», який був відзначений престижною премією «Громадський проєктор». І гроші були, знов-таки, благодійні. Світлана, ну не може просто так, відправлені на допомогу медикам в зоні АТО. У нас сьогодні передача «Вспомніть все». А День Соборності, День Єдності ми хочемо показати нашим телеглядачам, не лише в Миколаїві, а по всій території України, що от такі наші миколаївські люди і єднають Україну. Це вона соборність, це вона єдність. Так що, Світлана, не соромтеся, розказуйте сміливо про себе. Я готова розповідати, але я завжди з більшим інтересом, з набагато більшою цікавістю розповідаю про людей, що приймають участь у наших проєктах і допомагають. І от, наприклад, чарівна така в мене є друзі, пара, Саша і Світлана, вони допомогли нам з виставкою. Вони взяли на себе такий момент, щоб підготувати повністю світлини до друку. А це мало б включити те, щоб витягнути за якістю, за кольором, зробити там певні якісь зміни внести і внести назви, бо підписати ці всі світлини, 300 з гаком світлин, я казала, вони просто це зробили і, ну, я дуже вдячна, вони від серця це зробили на благодійних засадах, і от люди долучаються і допомагають, і з друком допомогли, і от кав'ярня запросила, і теж багато профінансувало всякого. Це містяни. І, ну, дуже-дуже велика вам вдячність за те, що ви тримаєтеся купи, тримаєтеся разом і тримаєте цей проєкт, і мене тримаєте в тонусі, бо я вже думаю, ну, може там
видухнути, але так не дуже виходить, бо ви надсилаєте і надсилаєте, надсилаєте і надсилаєте. А мені здається, дуже це, дякую. Ну, це не дивно, тому що дійсно у вас позитивна, класна мета, і я думаю, що просто люди долучаються через те, що от хочеться допомогти, хочеться теж розвивати якось місто. Мене так дивує цей, і мене вражає, і я дуже з того радію, що в містян, і навіть не в містян, не в миколаївців, але в людей з інших міст і навіть з інших країн є цей потяг, є це бажання розповісти про Миколаїв. Про Миколаїв світу, а Миколаєву про якісь там місцини, світи і міста дуже цікаві якісь. Оце вражає, що ми навчилися або вчимося, може ми ще в процесі, я не знаю. Ну, але ми, мені здається, що ми вже і навчилися пишатися містом. Бо не обов'язково там мати якийсь ярличок, що оце місто там суднобудівник і так, тому я пишаюся. Та це моє місто. Воно мене народило, воно мене зробило таким, як я є. Воно там мене навчало. Тут мої друзі, тут мої люди. Тут мені добре, бо це рідна земля. І це ж не пусте слово, бо земля, вона дійсно надає от наснаги, дає енергетику. І так, так як дома, тобі ніде не буде. І це об'єднує, цим маємо пишатися. І відчувати себе вільно і відчувати себе людьми, людьми світу. Бо ми дуже довго, надто довго, ще в Радянському Союзі були законсервовані містом. І ми не були відомі нікому, сиділи тихо і нічого мали б не казати про себе голосно. Але я вірю, що той вже час скінчився. Ми маємо сказати світу, що ми є. І ми маємо відчувати себе громадянами України, громадянами світу. У мене всі питання, які я вам хотіла сказати після цього, вони просто зникли. Знаєте чому? Тому що я мрію, щоб кожен із нас, кожна людина, отак жила такими думками, як ви. Розуміла це і усвідомлювала. От коли кожен це буде розуміти, я думаю, що ну все буде по-інакшому. По-інакшому складеться наше життя, Миколаєва, України. Але все ж таки я задам ще одне запитання. Вам можна? Планка вже досить висока. Про Миколаїв кажуть в світі. Ми пишаємося. Які у вас іще є ідеї, Світлана? Я знаю, що ви, вибачте, невгамовна в цьому плані. Я знаю, що у вас купа ідей, які ви хочете втілити в майбутньому. Поділіться, принаймні, хоча б однією із них сьогодні. Ну, в першу чергу, це продовжити зустрічі з школярами і, може, з студентами, але от сьогодні ми зустрічаємося ранком з вами, а сьогодні після обіду я маю зустріч в гімназії, в одній з гімназій з наших шкіл, з десятикласниками, і ми будемо розмовляти з ними про цей проєкт. І мене надихають ці зустрічі, і це класна тема для того, щоб казати їм в першу чергу, що в них є майбутнє велике і не і потрібно про це думати вже зараз. І оце те, що я маю на меті, ще провести на цьому матеріалі, ще провести якихось зустрічей, ще провести, може, після Львівських пляцок повести до музею цю експозицію, і ще, щоб містяни дивилися. Ну, про ідеї не буду поспішати казати, бо кожна ідея має таки дозріти. От тепер це тому будемо знати, як День Соборності прийде в Світлани Чубанової. Як воно буде відзначати? Я вже відзначаю, так що баш, гей. Правильно, так і має бути. Дякуємо вам. Так. Дякуємо вам, Світлано, що завітали, що знову таки надихнули. Ну що говорити, Світлана Чубанова, наша миколаївська художниця, про яку знає увесь світ, друзі, була у нас сьогодні в прямому ранковому ефірі програми «Новий день». Ми вам дякуємо. Приходьте до нас з ідеями, з натхненням і з новими результатами.